Доброго дня, шановне панство. Вибрався сьогодні на коп. До Куба на гору пішов. Я тут раніше вже ходив. Тільки совіти находив. От. Перша яма. Моя нога. Друга ямка. От. Я викопав одну монету. Наша українська і ще одна неізвісного происхождения. Можна сказати, три монети на одному місці. Пройшов я кусочок качанів. Буду йти рухатися далі. Буду знімати далі. Зараз тут ще покручиться, бо тут ще є три монети на місці одному. Це совпадіння, не думаю. Ну що ж, от що мені вдалося сьогодні накопати. Три монети і купа шмурдяку. Так. Я вже почистив. Більш-менш, як можна було ті монети. І зараз покажу вам, що це за монети. Мені сьогодні випали. Це 25 копійок 92-го року. На них я ще не дивився. А по-моєму обичні. З першого погляду. Так, далі. Вбито в жопу 1 копійка 74-го року. Тут зверху сліди якоїсь гарі. Даже не знаю. І наступна копійка – це 2 копійки 70-го року. Так само вбиті. От такі сьогодні монети мені випали. Проходив десь я біля 2,5 годин на городі. Більше цікавих знахідок в мене не було. Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Може, в ближайше время буду мати, як ще вийду, знімлю, покажу.